За добу у Сумській громаді виявлено понад 500 нових випадків коронавірусу. На лікуванні перебуває 12,5 тисяч сумчан. Лікарі наголошують на зростанні тяжкості захворювання серед дітей. Якщо за 2020 рік ми мали всього 160 дітей, які знаходились в стаціонарі з діагнозом COVID-19, то тільки за січень 2022 року ми маємо до 200 дітей, які були проліковані з COVID-19 у стаціонарних відділеннях ковідної лікарні Святої Зінаїди дитячої. Я хочу зауважити, що ми вперше отримали дітей, які потребують кисневої підтримки, які потребували кисневої підтримки через апарати ШВЛ. Вакцинальна кампанія у Сумах триває. У громаді щеплено близько 170 тисяч дорослих, з них 5,5 тисяч бустерною дозою. На даний час можемо третю бустерну дозу, згідно новим постановам, наказам, проводити будь-якою вакциною за бажанням пацієнта. Хоча рекомендовано МРНК вмісні, такі як Moderna та Pfizer. Процес щеплення дитини дещо відрізняється від вакцинації дорослого. Діти вакцинуються тільки однією вакциною – це Pfizer. Діти мають прийти з батьками, тому що батьки підписують документ, таку так звану інформовану згоду на проведення вакцинації. І обов'язково дитину оглядає лікар перед проведенням вакцинації. Діти мають кілька протипоказань до щеплення. Це анафілактична реакція після отримання першої дози та гостре захворювання на момент вакцинації. У разі останнього щеплення відтерміновують. Нині у громаді вакциновано майже 1100 дітей. Сміло скажу, що це дуже маленька цифра, тому що в нас на сьогодні, я сказав, вже 200 дітей проліковано. І звісно, що в стаціонар не потрапляють діти з легким перебігом ковіду, а потрапляють середньоважкі або важкі діти. І всі діти, особливо підлітки, які в нас зараз знаходяться в стаціонарі, це всі діти не вакциновані і майже не вакцинованих батьків. Лікарі говорять, частка хворих дітей, батьки яких щепилися, складає менше 5%. І додають, коронавірус для дітей з хронічними захворюваннями є надто небезпечним, тож закликають до вакцинації. Діана Писанка, Андрій Чешенко, АТВ.